Что ты робишь, дочечка? Все роботи Міланочки. Тут у нас, які вона робила на творчій майстерні. А це Ульяночка робила свічки сама з пальмового воску. Це все ми робимо у нашій творчій майстерні. І багато іншого. Я би теж хотіла би. І це Ульяночка робила вчора. Розмальовували ми скло. Ось такі зробили. А це Міланка робила трафаретним способом. Ульяна малювала пензликом. Я губкою малювала. Ну, а це я малювала таку гілочку. Шнурівка. Шнурівку робила ще вчора, так?